Інформація про те, що харківський метрополітен витратив на придбання 10 лавок для нової станції Олексіївська майже 1,5 мільйона гривень, з'явилась на офіційному порталі Держзакупівель. Тендерні документи свідчили, меблі купували за процедурою закупівель в одного учасника, тобто без торгів. Продавець – харківська фірма «Р1». Але в керівництві підземки одразу заявили – в документі закралась помилка, в них вірно все, окрім ціни. За паперами, які розміщено на офіційному сайті підземки, 1,5 мільйона гривень установа заплатила за обладнання та матеріали зв'язку, а лавки обійшлися бюджету лише у 630 гривень. Незабаром цифру було змінено і на офіційному сайті Держзакупівель. Але питання залишились, адже метромеблі виявилися щонайменше в 10 разів дорожчими за інші пропозиції на ринку. В інтернеті пропонують купити лавки від 500 гривень до 2 тисяч. За офіційними прайс-листами фабрики Фрунзе, навіть найдорожча продукція коштує не більше 5 тисяч гривень. Чому харківський метрополітен вибрав лавки за 50 тисяч гривень, це вже без урахування ПДВ, пояснити не змогли ні в підземці, ні в фірмі-постачальнику. Директор Р1 телефоном представитися відмовився і на інтерв'ю поки не погодився. Але запевнив, його продукція унікальна та коштує саме 500 000. Зразок не продемонстрував, але пояснив, що вони створені особливим способом – з металу та будуть огинати колони. Керівництво підземки також демонструвало зразки, поки відмовляється. Мовляв, щоб підготуватись до інтерв'ю про лави, їм потрібен тиждень. Але юристи стверджують, в цьому придбанні чимало порушень. Адже за законом про держзакупівлі, процедура закупівлі у одного учасника є винятком. І можливо, якщо йдеться про твори мистецтв, відсутність конкуренції або термінову потребу у товарах. Але останнього метрополітен не довів терміном торгів ні обґрунтуванням. Строки, які сильно були нарушені в течение не 5 днів, а в течение 2 недель, ссылаясь на норми, які існують в самому законі, була проведена процедура закупки одного учасника. Ну і саме головне, та необхідність, о которой говорилось в тих 4 пунктах, які ми тільки що розглянули, вона не підтверджена тим письменним поясненням, яке існує на офіційному сайті. Крім того, говорить юрист, не було дотримано процедури погодження витрат з Мінекономіки лише з Нацагентством з питань Євро-2012, що може мати правові наслідки. Керівник тервідділення Рахункової палати Станіслав Косінов повідомив новинам АТН, що про закупку лавок на 500 000 він дізнався із інтернету, але не заперечив, що доцільність такого придбання буде розглянуто. Марина Ніколаєва, Дмитро Семенов, агентство телевидения «Новости».